Дело Розенблата напоминает другой процесс против нардепа радикала Игоря Мосийчука. Осенью 2015-го с него также сняли неприкосновенность и задержали прямо в парламенте. Генпрокуратура обвиняла его в коррупции и хулиганстве. В сессионном зале тогда показывали видео, на котором нардеп называл конкретные суммы за депутатский запрос. В итоге он все же попал в СИЗО, но через 2 с лишним месяца вышел на свободу. Больше никаких подвижек в его деле не было. Хотя не так давно заявитель в деле Мосийчука Игорь Побец рассказал, что у ГПУ достаточно доказательств против радикала. Я є заявником по справі Мосійчука. Відео, яке представив Шокін на Верховній Раді, на ньому є я і Мосійчук. Я хочу, щоб Луценко довів справу до логічного кінця, до суду. І прошу вас всіх, народних депутатів, зняти недоторкані своїм голосуванням з Мосійчука. Також я хочу повідомити, що в мене є інформація, що в Генеральній прокуратурі досить доказової бази по Ляшку, по Лозовому, по Мосійчуку. По Мосійчуку років на 100. Також я запрошую Ляшка, який кричить, що він чесний, Мосійчука, який кричить, що не брав у мене гроші, та Лозового пройти поліграф на всю Україну.